Від Золотого на Луганщині аж до самого узбережжя Азова на півдні. Війна визвольна з російськими окупантами нині точиться майже уздовж всього фронту. На багатьох ділянках передової навіть вдень вибухають важкі ворожі міни та бронебійні протитанкові боєприпаси. Котру добу поспіль селище Піски не зникає з переліку фронтових зведень штабу операції об'єднаних сил. Там за крок буквально від міської смуги тимчасово загарбаного московитами Донецька, каже Мар'яна Бухан, знову лунають потужні розриви 120-х мін, не замовкає стрілецька зброя і щодоби зі сторони руїн ДАПу на полювання виходять ворожі снайпери. Селище Піски біля окупованого Донецька нині щовечора здригається від обстрілів. Ну, більше стрілецька, менше воги і гранатомети. Ну, бувають мінометні обстріли. За день ворог може випустити сюди до десятка мін. Жодна з них останнім часом по позиціях не влучила. Ця церква в Пісках – один з найкращих орієнтирів. Вона вже давно стоїть розбитою, тут давно немає бійців, але бойовики продовжують сюди стріляти. Ось днями прилетіла сюди міна 120-го калібру. Бійці переконані, бойовики б'ють важким калібром, сподіваючись утримати відповідь і тим самим вирахувати вогневі точки армійців. Думаю, що випробовують нас на міцність і наші можливості хочуть узнати. Ну, ми поки скриваємося. І ждемо. А ще на цьому напрямку наразі активно працюють ворожі снайпери. Сюди вийшов, хвата сюди вийшов. Як розривна пустота тут всередині. Боєць на псевдо Буринь показує каску, яку носив ще два тижні тому. 23 лютого в ній він, прикрившись маскувальною сіткою, вів спостереження за позиціями противника. Як раптом прилетіла куля. Ну, щечення, що хтось молотком просто в каску ударився. Куля влучила лише в каску і не зачепила голови. Бійця побратими нині називають народженим в бронежилеті. А сам Буринь каже, 23 лютого для нього відтепер свято. Навірно, буде день народження відмічати. Для медика Діани свято вже в тому, що при нинішньому інтенсивному вогню з боку противника поранених серед особового складу немає. Дякувати Господу, небагато роботи, лише такі звичайні там поноси, там біль голови, таке. Якщо бойовики стрілятимуть прицільно, кажуть хлопці, готові відповісти їм вогнем. Зброя в них начищена і заряджена цілодобово. Наша захисниця на випадок наступу. З Донеччини Мар'яна Бухан, Іван Головач, Віталій Овсянніков. Спецкор 2+2.